Барбара Делінська, таємниця Дженні. Слова подяки. Ідея написати роман про Дженні Клайд та її Піта вперше спала мені на думку 7 років тому. Після цього роман просто чекав свого часу, щоб з'явитися на світ. Тепер я розумію, якою ненадійною справою є видавницька і як легко. Книжка, на яку я витратила так багато душевних сил, могла ніколи не народитися. Те, що вона таки вийшла з друку, є результатом не тільки моєї упертості, а й нескінченної підтримки мого агента Емі Берковер. Емі чудово розуміє Піта, моїх читачів і мене. Її підбадьорювання допомогли мені здолати всі труднощі. Тільки для більшості моїх книжок для цієї мені довелося дослідити чимало фактів. У цьому мені допомагали Елізабет Фіск і моя невістка Шері Селвін Делінські. Обидві вони є справжніми експертами у своїй галузі. Якщо ви знайдете у романі якісь неточності, я беру всю відповідальність за них на себе. Я завжди намагаюся уникати помилок, але іноді можу щось хибно зрозуміти, сформулювати чи просто припустити, що знаю відповідь, і тому не поставити потрібного запитання. Коні Ангер, напевно, був би незадоволений тим, як я працюю. Вибачаюся перед ним і перед вами. Дякую моїм редакторам Майклу Корті, Чаку Адамсу за те, що вони вклали в книжку часточку себе. Дякую працівникам видавництва «Шрібне» від Сьюзан Молдов і далі за ентузіазм, творчий підхід і надходинну працю. Дякую моїй помічниці Венді Пейдж за те, що вона весь час, поки я працювала над книжкою, відповідала на телефонні дзвінки у такий спосіб, даючи мені можливість не відволікатися від зосередження над романом. Моєму інтернет-спеціалісту Клер Маріно я завдячую за те, що вона допомагала мені досліджувати загадкові сади Біконгіл і щедро ділилася зі мною своїми знаннями про рослинний світ. Мої близькі знають, як багато для мене значить цей роман. Я дякую їм усім – Еріку та Джуді, Ендрю, Джерелі, Шері – за те, що вони з такою радістю сприймали кожне слово роману. Як завжди, я безмірно завдячую своєму коханому чоловікові Стіву за його терпіння, поблажливість і допомогу. А ще я хотіла б щиро подякувати своїм читачам, котрі чудово сприймають кожну мою нову книжку, тішать мене своїми відгуками, цінними порадами – і надихають на написання нових, кращих творів. Ви всі гарні люди, мені дуже поталанило з вами. Пролог «Little Fools». Дзвінок пролунав у третій ноті. Денок О'Кіфів квапливо натягнув форму та повів авто до будинку Клайдів. Але зовсім не тому, що цього вимагав Дартен Клайд, або ж це було одним з обов'язків Дена, хоча й те було правдою. Тому що він не непокоївся про Дженні. Варто було вже звикнути непокоїтися про неї. Він тільки це й робив відтоді, як 8 років тому став працювати помічником свого батька. Тоді вона була ще 16-річним підлітком. Її тіло було суцільно вкрите синцями. Вона завжди цуралася своїх однолітків і ніколи не дивилася просто в очі. Ден тривожився за неї, коли їй було 18. Тоді її мати загинула, а батько опинився за ґратами. Він оболівав за нею впродовж наступних 6 років, спостерігаючи, як вона обертається на парію у своєму рідному місті. Утім, він небагато зробив, аби допомогти їй, і почувався винним через це. Зараз відчуття провини стало ще гострішим. Він не більше за Дженні бажав, щоб Дартен вийшов із в'язниці, але не зробив нічого, щоб не відвернути. Отже, він почувався винним і непокоївся. До того ж, це ж плече. Вона завжди боліла перед наближенням лихих звісток. Батько Дена пов'язував це з тим, що син був поганим футболістом, але ж ті старі травми вже давно загоїлися. Шрами боліли через напруження. Ото й усе. Коли вчора ввечері, 11 хвилині на 7, Дартен Клайд зійшов з автобуса і ступив у багнюку вулиці Літл Фулза, плече просто палало. Зараз біль був ще гострішим. Намагаючись не звертати уваги на дрібний дощ, Ден гнав авто з центру міста до району Вестмейн.
Будинки були такими темними, що він ні за що не здогадався б, що вони тут є. Якби не знав кожен клаптик міста, як свої 5 пальців. Ще миля, і відстань між будинками побільшала. Міцно стиснувши кермо, Ден повів джип до єдиного будинку з освітленими вікнами. Припаркувавши машину біля розчинених навстіж дверей у кухню і стрімко перескочивши двійко заляпаних брудом сходинок, він відсмикнув дверну занавіску. У кухні стояли меблі з фарбованої сосни, шафки, стіли, стільці. Тут знаходилися і дві мовні рожеві пластикові стійки та вимити до блиску лінолеум, ще, що своїм кольором нагадував людську плоть. Лінолеум, мабуть, був найлюдінішою частиною кімнати. Дартен сидів на підлозі, там, де закінчувалися брудні сліди. Він притулився до стіни поруч із телефоном і зараз був схожий на мокрого пацюка. І волосся, і одяг його вимокли, посіріли. На його обличчі були плями крові. Він притискав до грудей праву руку, але повернувся таким чином, аби повністю прикрити правий бік. Почувши Дена, він тільки звів очі, ніби на більше йому бракувало сил. Навіть тепер у його погляді палала слість. Вона збила мене, сердито проричав він. Узяла й переїхала. Я декілька годин пролежав під дощем і ще більше години витратив на те, щоб доповзти сюди. Стегно болить нестерпно. Наразі стегно Дардена хвилювало Дена найменше. Він підійшов до дверей, що вели у передпокій, і прислухався. У будинку панувала мертва тиша. Де вона? Звідки мені знати? Я тебе тому й покликав, чорт забирає. Вона збила мене на моїй власній машині та зникла. Це ж викрадення авто і керування без водійських прав. Ден знав, що Б'юїк зник. Коли він повертав до будинку, фари його автомобіля освітили порожній гараж. Але він очікував, що Дженні потрапить десь у канаву, повернеться додому. Так, вона казала, що збирається поїхати з міста, що в неї є якийсь приятель. Але ніхто цього хлопця не бачив. Окрім того, Дженні Клайд була боязкою і невпевненою в собі дівчиною. Ден навіть уявити не міг, що вона після стількох років такого життя може втекти. Простіше було уявити її скорчену фігурку на даху в темряві. Не від одного єдиного кроку слизьким від дощу схилом залежало її життя. Він пішов із кухні. «Гей!» – вигукнув навздоєн Дарден. «Куди це ти?» Лишивши ці слова поза увагу, Ден глянув будинок. Він боявся, що побачить ту саму сумну картину, яку застав тут 6 років тому, але не знайшов ані Дженні, ані жодних слідів насильства. Якщо не брати до уваги мокру сукню на підлозі та купу подушок, ковтри, вирізок із газет на горищі, усе було гаразд. На даху нікого не було, як на щастя, і на землі внизу. Він повернувся в кухню. Я би так тобі сказав, що її там нема, буркотів Дарден. Вона взяла моє авто. Бажаєш, щоб я ще раз повторив, вона взяла моє авто, ти маєш шукати не в будинку. Ден так і збирався робити. Він знав, що Дженні – кепський водій. Пару разів він ловив її за кермом і проводив бесіду. А що ще залишалося робити? Оштрафувати її за вихляння на дорозі? Забрати ключі, затримати за керування авто без водійських прав і відправити за грати, аби вона опинилася в одній камері з повіями та злодійками? Його бентежило тільки те, що вона могла зазнати аварії. У Літл Фолзі було чимало місць, де машина могла перевернутися, і її не помітили попродовж кількох днів. Ден вирішив перевірити всі такі місця, але спочатку нехай Дарден усе розповість. Він присунув стілець і сів. На столі все ще були недоїдки з вечері, засохли рагу і шматки булочки. Поруч із перевернутою пляшкою розтикалася калюшка теплого пива. Що тут сталося? Дарден відкинув голову, притулившись потилицею до стіни. Я тобі вже сказав, вона переїхала мене і утекла. Чому? Чорт забирай, та звідки мені знати? Я вечеряв. Вона сказала, що йде геть. Коли я спробував зупинити її, вона переїхала мене. Погляд Дардена був холодним і жорстким. Знайди її, окіфі, це твоя робота. Якщо треба буде затримати її, затримуй, тільки поверни її. Навіщо? І 24 роки. Вона нікуди не їздила, окрім випадків, коли відвідувала тебе у в'язниці. Можливо, час настав. Чорта лисого, її місце тут, заперечив поранений, тнувши негнучким пальцем у підлогу біля себе. У неї було цілих 6 років, аби що, обірвав його Ден. Аби втекти,
Та як вона могла це зробити? Ти подбав, щоб вона не сиділа, склавши руки, приглядаючи за всім. І щоразу, коли вона відвідувала тебе, ти розповідав, як багато вона тобі винна. Це якщо не згадувати ще й про телефонні розмови, здається, я починала уявляти, що ти їй казав під час тих розмов. Вона моя донька. Вона робила те, що робила, тому що любить мене. Ден підвівся, він раптом зрозумів, якщо цієї ж миті не скористається ногами, аби піти звідси геть, він скористається ними, щоб відлупцювати Дартина Клайда. Він не належав до тих полісменів, які полюбляють частувати кулаками. Ба більше, він відразу ставився до тих хлопців, котрі так чинили, і це було причиною його постійних лек з батьком. Але зараз він добре їх розумів, настільки він розлютився. «З'ясуємо остаточно одну річ, паскуду», – процідив він. «Усі ці роки Дженні робила те, що робила, тільки тому, що ти залякав її до смерті. Після того, що трапилося, вона охоче позбавилася будинку, але ти їй цього не дозволив зробити. Сама вона продала б його, спалила б або втекла світ за очі. Я так радив їй зробити, однак ти забороняв. Ти хотів, аби вона була прив'язана до спогадів, до тебе і твоєї збоченої свідомості». Бідна дівчина страждала значно довше, ніж ти відсидів у в'язниці, і тільки ти в цьому винен. Ден нахилився на Дартину. У ньому вирувала така лють, що він готовий був плюнути Дартину в обличчя. Слухай, і як слід запам'ятай мої слова. Якщо я дізнаюся, що ти зачепив Дженні, бодай пальцев, ти пожалкуєш, що не помер у в'язниці. Зрозумів? Тобі забракне духу торкнутися мене, забурмотів Дартин, бризкаючи слиною. Твій батько міг би так учинити, але не ти. Ден випростувався. Понад 32 роки я спостерігав за ним, загрозливо промовив він. Тож не варто мене недооцінювати. Якщо на дівчині буде хоча б подряпина, подивимося, чи вистачить мені сміливості. А ти мені огидний. З виразу обличчя Дартина було зрозуміло, що це почуття обопільне. Його погляд був просто убивчий. Ден потер плече. Вона не сказала, куди поїде? Ні. Може, ти буде здогадуєшся, куди вона могла податися? Вона згадувала якогось Піта. Ти його знаєш? Звідки я можу його знати, чорт тебе забирай? Я не перебував вдома 12 годин. Може, вона зустріла його у в'язниці? Дартин мовчки подивився на Дена, і той вкотре пожалкував, що не розмовляв із Дженні про Піта. Він махнув на все рукою, адже дівчина здавалася такою щасливою. Тільки краще було б, якби вона втекла з якимось гарним хлопцем. Тоді Ден залюбки повідомив би про це Дартинові. «Вона тобі раніше розповідала про цього хлопця?» – спитав він. «Ні», – процідив Дартин. «І що ти сказав, коли вона згадала про нього?» «Я сказав їй», – проричав Дартин, – «що вона нікуди не поїде». Ден був впевнений, що сказано було значно більше. «І що вона відповіла?» «Заявила, що все одно поїде. Отже, ви тривалий час сперечалися про це. Усе, що значить усе. Ти ударив її?» «Я не бив її. Я люблю її. Вона моя донька. Я повернувся, щоб піклуватися про неї». «А як же?» Ден знав, як це відбувається, і бачив, що тут відбулося в очах Дартина. «Ти торкнувся її? Я й близько до неї не підходив. Вирушай за нею у кейфі. Поки ти сидиш тут і ставиш свої дурні питання, вона від'їжджає все далі і далі». Саме на це й розраховував Ден, сподіваючись, що з Дженні все гаразд, і що з кожною хвилиною вона віддаляється від Дартина. Їй слід було зробити це вже давно. Що ж тепер треба було дати їй фору? Ден узяв слухавку, набрав номер муніципальної лікарні, розташованої у двох кварталах від будинку, і попросив вислати машину швидкої допомоги. Взявши з Дартина слово, що той не зрушиться з місця, він залишив його сидіти на підлозі, а сам, знявши з джипа мигалку, став шукати сліди Дженні навколо будинку у гайку неподалік. Він сподівався відшукати щось, що вказало б на те, що був тут мотоцикл. Дженні казала, що Піт їздить на мотоциклі, але він так нічого не знайшов, тож залишалося сісти в джип і вирушити на пошуки. Коли зійшло сонце, він уже встиг оглянути кожну милю доріг Літл Фолза, однак не знайшов припаркованого, застряглого чи розбитого П'юїка. Він зупинився, щоб на хвильку завітати до батька, котрий був надто зайнятий, аби приділити увагу своєму сину. Перемовлявся з Аймусом по радіо, але виявив бажання власноруч організувати пошуки Дженні. І хоча Дену це сподобалося, він вирішив, що буде краще, якщо все зробить сам.
Врешті-решт, доглядівчина йому була небайдужа. Його батько 40 років пропрацював головою поліції Літл Фолза, і неважко було здогадатися, як загрубіло його серце на цій посаді. І самим Деном нічого подібного, здається, досі не трапилося. Він відчував, що треба поспішати, а тому повернувся до гаража, де був розташований відділок, і зробив кілька дзвінків. Підключивши сусідній поліцейський відділок до пошуків Бьюіка, він продовжив свій шлях. Судячи з усього, він був одним із трьох людей, кому Дженні могла розповісти про свої наміри поїхати з міста. Двома іншими були Міріам Гудман, котра займалася організацією корпоративних банкетів і прийомів по всьому штату, розробляючи святкове меню у своїй невеличкій кухонці в рідному містечку, і преподобний Паті з церкви конгрегації. Ден переговорив з обома, але вони гадки не мали, де може бути дівчина. Він ще раз приїхав усіма дорогами міста, його околиць, цього разу вже при денному світлі. Однак результат був таким самим. Повернувшись до міста, він поснідав кавою і яєчнею. Якщо хтось про щось дізнається, його неодмінно повідомлять. Досі ж він лише дізнався, як погано ставляться мешканці міста до Дардена Клайда. Здавалося, всі лишилися невдоволені, що його стегно не зламане, і що він відбувся лише кількома синцями і подряпинами. І до того ж, поки йому обробляли рани у травматичному відділенні, він весь час лаяв Дена О'Кіфі. Він каже, що ти допомагаєш дівчині, до того ж штовхаєш її на злочин. Каже, ти нічого не тямиш в поліцейській роботі. Каже, що якби у тебе замість мозку не було, сам знаєш що, ти б уже працював у ФБР. Друзі передавали Денові слова Дартена без усілякого наміру, навіть не думаючи, що він може образитися. І він дійсно слухав їх через верх. Дурниці його не хвилювали, у нього були міцні плечі, хоча всередині він був дуже вразливим. І з кожної хвилини його все більше непокоїла доля Дженні. Денос об'їжджав околиці міста, зупиняючись, щоб оглянути кожен яр. Він сподівався, що чим вище сходить сонце, тим ймовірніше того, що він помітить щось таке, чого не помітив раніше. Настав полудень, але він так нічого й не знайшов. Він поїхав до кар'єру, хоча він вже двічі був там, але цього разу їхав просто для себе. Припаркувавшись на стоянці неподалік, він вийшов із джипа. У місті було ясно, а тут усе застелив серпанок, і це була одна з причин, чому Ден знову приїхав сюди. Кар'єр – це місце, де хай там як, завжди можна помріяти. І що рясніший туман, то невтримнішими є мрії. Про що ж він мріє? Про те, щоб зробити щось гарне, певна річ. Це могло здатися наївним, але Ден пішов працювати в поліцію ще й через це. Другою причиною було те, що він намагався, але так і не зміг зарекомендувати себе гарним художником, а гроші потрібні завжди. Третя причина – мати благала його стати поліцейським, тому що батько ніяк не міг відшукати собі зміну. Функції представника закону в Літл Фолзі були не тільки цікавими, не надто цікавими. Здебільшого вони включали доставку прогульників до школи, п'яних до відділку і наркоманів до медичного центру, розташованого на захід від міста. Доводилося також залагоджувати сварки сусідів і хатні скандали, та годинами роз'їжджати дорогами Літл Фолза, зміцнюючи серця городян відчуття безпеки. Безпеки? Так, саме тут і зараз воно відчувалося виразніше. Важко було повірити, що в світі існує зло, що воно у порівнянні з блискітом води по граніту, шурхотом соснових гілок, що присихають після дощі, запаху вологої новизни. У тумані не було тіней, в яких могли б сховатися демони. У такий день, як цей, кар'єр нагадував церкву, сходинку на шляху до неба. Це була фантастична думка, геть як ті, що їх батько називав побічними ефектами освіти, здобутої в коледжі великого міста. Але Ден забрав це собі в голову. У цьому місті було щось заспокійливе, навіть піднесене. Тут він завжди почувався краще. З'являлася надія і навіть плече не так ломило, хоча за такої вологості це було трохи дивно. Ден потер плече. Безперечно, воно було менше, ніж раніше. Він вдихнув на повні груди і озирнувся. Певна річ, гарне місце. Як же це можна пояснити? Кар'єр являв собою величезний котлован. Знизу
Гранітна чаша наповнена водою гірських струмків. Згори 20-футова ґрунтова стіна з нерівними краями. Це місце завжди привертало увагу городян своєю загадковістю. Ден спустився до води, обережно ступаючи по ще мокрому після нічного дощу граніту. Перейшовши дерев'яний міст, він опинився на іншому березі. Вітер гнав туман геть, а той дрожав, збиваючись у згустки, перекотуючись. Крізь туман проглядали дерева. Ден навіть не мав уявлення, що він шукає. Але щось вело його вперед. Він пішов до пагорба та спотів і зарані тут на вузьку стежку, що петляла між деревами, ступаючи по соснових голках і коренях дерев. Повз плутану вічно зелену рослинність під навислими гілками він відчував, як з кожним кроком його впевненість посилюється. Ще не дійшовши до того місця, він уже знав, що знайде. Старий Б'юїк. Гарнина Клайда був схований серед дерев у місці, про існування якого мало хто знав. Тен навіть не здогадувався, що воно було відомо Дженні. Він її недооцінив. Б'юїк був порожній. Ден зрозумів це, навіть не зазираючи всередину. Це почуття було частиною його впевненості. Раптом він зрозумів, що вона зробила. Він понурив голову, його серце стиснув глухий біль, у горлі став клубок, він застогнав. За хвилину сум обернувся на відчуття провини, але минула ще хвилина, доки він спромігся зрушити з місця. Повернувшись до краю кар'єру, він пішов уздовж води, уважно вдивляючись униз. Однак горя тут не відчувалося, у цьому місці не відбулося нічого поганого або трагічного. Повітря стало ніби світлішим, яскравішим. Плече знову ломило. Певна річ, це відчуття не мало сенсу, але саме так воно й було. Згустки туману клубочили над водою у грайливому танці. Ден помітив, що в одному місці завіза туману потоншила. Він свій очі почав вдивлятися у грунтовий край обриву. І тоді він побачив шматок тканини. Його серце знову стиснуло відчуття провини, але цього разу він не зупинявся. Прожувши по краю води, він почав швидко здиратися схилом гору, стрибаючи з валуна на валун. Нарешті він дістався краю обриву. Він пізнав цю сукню відразу. Дженні придбала її в крамниці міс Джейн і одягала минулої п'ятниці на танці. Сукня була охайно складена поруч із білизною та поношеними кросівками, яких Дженні прийшла певно не одну милю. Сліди її ніг були маленькими і витонченими, але сказати те саме про саму дівчину з Літл Фолзі мало хто схотів би. Витонченість означає тендітність, вразливість, невинність і бажання захистити. Але місто не спромоглося захистити Дженні, як власний сам Ден. Він пам'ятатиме про це решту життя. Витончені поодинокі сліди були з єдиними відбитками на землі, розгладжені дощем. Якщо дівчина й була туди з тим хлопцем, він сюди явно не заходив. Не було нічого, окрім ланцюжка слідів, що вели від місця, де стояв Ден, туди, де Дженні скинула одяг, а потім до самого обриву. Там були відбитки п'ят, що прийняли на себе всю вагу тіла та пальців ніг дівчини, що пірнула вниз. Потім нічого. Розрізані факти склалися у суцільну картину. Всі ті дрібниці, якими Дженні займалася останні кілька місяців, особливо днів, які так спонтеличували його, тепер ставали зрозумілими. Якби він був більш спостережливим, він відразу б все зрозумів. Ні, спостережливість тут ні до чого. Він не намагався зрозуміти, чим займається Дженні, тому що не хотів знати, чим це все скінчиться. Тоді йому довелося б щось вчинити. І це означало, що діяти доведеться самому, адже мешканці міста не підтримали б його, якщо справа стосувалася Дженні Клайд. Ден уважно подивився на воду, вона була спокійною, нерухомою, мовчазною. Тут усе обшукають, але після дощу тіло могло віднести течією. На випадок, коли тіло викинуло на берег, його обшукають, проте швидше за все нічого не знайдуть. Історія Літл Фолза знає декілька подібних випадків із самогубствами, і в жодному з них тіло не знайшли. Кажуть, кар'єр ніколи не повертає те, що заковтнув. Нічого не побачивши у воді, Ден обвів поглядом кам'янистий берег до самого лісу. Туман вирішив погратися з ним. Він нагадував живу істоту, може навіть людину. Але раптом він розвіявся, залишивши по собі тільки каміння, дерева та мов. Самогубство – це тяжкий гріх. Ден не міг не розуміти, що скоїла Дженні. Він знав,
яким обмежений був її світ, і вона обрала те, що вважала меншим злом. Він не міг дорікати їй за це. Дарден Клайд – це інша справа. Ден раптом зрозумів, що Дженні допомогла завершитися справедливості. Убивши себе, вона забрала те, що Дарден понад усе бажав. Вона залишила його на самоті в пеклі, яке він створив власноруч. Ця думка сподобалася Дену. Йому хотілося, щоб Дарден карався, щоб Дженні була вільна. Хай він і побивався, але в певному сенсі почувався задоволеним, мабуть, ось чому вщух біль у плечі. Раптом його охопила втома. Він глибоко зітхнув. Видихаючи, він заклав руку за ремінь штанів. У нього з'явилася робота. Треба буде скласти рапорт, запросити допомогу для обшуку кар'єру. Але не зараз, ще хвилька. У цьому місці щось було, щось заспокійливе. У голову не вкладалося, що вчора тут обірвалося чиєсь життя. Денові хотілося вірити, що все це через душу Дженні Клайд, що літає десь під цими деревами, нарешті вільно і щасливо Дженні Клайд. Туман сунувся, і Ден побачив десь унизу руду пляму. Він насторожився, щось руде ледь помітно врухнулося, але Ден уже біг униз. Несподівано для самого себе він відчув розчарування. Він так хотів, аби Дженні звільнилася. Тут їй не було життя. Тим паче, що Дартен повернувся. За цією думкою наплинула інша. Якщо йому було важливо зробити щось гарне, то тепер випала просто чудова нагода. Він біг стежкою вниз, сковзаючи та спотикаючи, але не відчуваючи болю. Досягши берега, він кинувся туди, не бачив руду пляму. Наблизившись, він уповільнив ходу, аби дівчина не налякалася і не побігла геть. Однак Дженні Клайд не ворушилася. Вона лежала, згорнувшись калачиком і відкнувши голову в коліно. Жалюгідна маленька грудка тремтячої плоті. На тлі блідої шкіри палало руде волосся. Ден ще на ходу почав скидати піджак. Опустившись навколішки поруч із дівчиною, він прикрив її і обійняв. Не сказавши ані слова, він повів її до джипа. Відчинивши задні дверцята, він посадив Дженні так, щоб її не було видно, тоді сів за кермо і увімкнув мотор. Він поїхав не до міста, а в протилежний бік. Дженні все ще тремтіла, тому він увімкнув опалення. Дівчина не підводила голови і нічого не казала, а Ден не відривав погляд від дороги. Вони від'їхали від міста на досить велику відстань. Опинившись у зоні гарного прийому, Ден зателефонував до інформаційної служби, дізнався потрібний йому номер і 3 хвилини потім вже розмовляв із старим шкільним приятелем, котрий залюбки погодився на годину другу відірватися від роботи і зустрітися з ним. Батько, напевно, розсердився, чинити перешкоди правосуддю, повторював повірний слуга закону. У тебе будуть великі неприємності, Дене, і у твоєї подруги теж, хіба для цього я посилав тебе до коледжу? Але батько ніколи про це не дізнається, так само, як ніхто в місті. Берег одного кар'єру обшукають і вирішать, що тіло чи то унесло течією ріки і затягнуло під скелю, чи то взяла таємнича сила, що мешкає в кар'єрі. Неважливо, з якої причини тіло не буде знайдено. Важливий результат, адже для всіх Дженні Клайд була мертвою. Розділ 1. Бостон. Комунальна служба проходила в темній кам'яній церковці на Мальборо-стріт у Бостоні, неподалік від того місця, де жив і працював Корнеліус Ангер. Церемонія відбулася в сонячну середу червня, за 3 тижні після смерті Корнеліуса, як він і заповідав. Запрошених було дуже мало, лише найближчі люди. Кейсі Еліс не запросила. Вона сиділа в 4-му ряду від кінця, бо навіть уявити себе не могла серед шляхетної публіки. Не було ні фіркання, ні перешіптування, ні жалібних стогнів, ні голосіння. Горе не було тут основним почуттям. Це було професійне зібрання. Юрба чоловік і жінок з нейтральним виразом на обличчях людей, котрі прийшли радше інших подивитися, ніж себе показати. Тут зібралися дослідники і терапевти. Вони прийшли, бо Коні Ангер понад 40 років був провідним спеціалістом у своїй галузі. Забите людьми приміщення свідчило не лише про видатні професійні якості покійного, а й про його довголіття. Кейсі могла побитися об заклад, що з декількох сот присутніх лише вона відчувала до покійного хоч щось. Вона згадала про жінку Корнеліуса. Усім було добре відомо, що шановний доктор Ангер тримав свою дружину
чудовому будиночку на північному узбережжі, а сам мешкав у Бостоні, провідуючи лише раз чи два на місяць. Коні віддавав перевагу самотності, тому громадські зібрання не любив. У нього були колеги, але не друзі. І якщо з нього й була родина, як то брати і сестри, не боги, не бозі, або довірені брати і сестри, ніхто про них не знав. Дітей у них із дружиною не було. Кейсі була його донькою від жінки, з якою він ніколи не був одружений. Жінка, з якою він летячи, перемовлявся десятком слів після тієї єдиної ночі, проведеної разом. Але позаяк ніхто тут не знав ні про цю ніч, ні про Кейсі. Для цих людей вона була лише ще одною людиною з юрби. З іншого боку, вона сама знала дуже небагатьох, і за це вона аж ніяк не могла подякувати батьку. Він ніколи не визнавав її, ніколи не намагався налагодити спілкування, запропонувати якусь допомогу. Він ніколи не платив аліментів. Мати Кейсі не просила його про це, а на той час, коли сама Кейсі узнала ім'я свого батька, вона перебувала у войовничому підлітковому віці та вважала, що краще вмре, ніж звернеться з якимось проханням до цього типу. Частина цієї войовничості й досі збурювала її. Кейсі було зручно сидіти біля виходу та спостерігати за новоприбулими, приємно знаходитися тут і думати, що Корнеліус не заслужив на її присутність у цій церкві, та що вона вийде звідси, жодного разу не озирнеться. Думати про подібні речі було приємніше, ніж визнати втрату. Вона так ніколи не зустрілася з Корнеліусом Ангером, але поки він був живий, не полишала надії, що він колись відшукає її. Його смерть забрала в неї цю надію. «А ти сама намагалася підійти до нього?» – питала її подруга Пріана. Ти хоча б намагалася зустрітися з ним, надіслати йому листа чи подарунок, хоча б написати послання електронною поштою. На всі ці питання була лише відповідь «ні». Виною тому були її гордість, злість, відданість матері. Але існувало ще й преклоніння перед кумиром. Типові стосунки, любов, ненависть. Корнеліус Ангер завжди був не лише її карою, а й взірцем для наслідування. У 16 її брала цікавість, яка потім обернулася несправжню одержимість. Корнеліус викладав у Гарварді. Вона вступала туди, але її не взяли. Та вже треба було піти до нього і повідомити, що вона провалилася. Вона закінчила коледж у Тафтс, потім у Бостоні. В останньому вона здобула ступінь магістра галузі соціології. Звичайно, це не докторський ступінь, що мав Корнеліус. Але Кейсі так само, як і він, проводила психотерапевтичні консультації, і їй навіть запропонували посаду викладача. Щоправда, вона ще не знала, чи погодиться на цю пропозицію, але це вже інше питання. Їй подобалося приймати клієнтів, напевне, батькові теж, якщо покликання мало для нього якесь значення. Рік у рік вона уважно вивчала те, що він написав, відвідувала кожну відкриту лекцію, яку він давав. Збирала вирізки всіх статей про його роботу. Він вважав лікування горою, відгадає ситуацію. Та підказки криються в обставинах життя пацієнта. Він пропагував розмовну терапію. Вважаючи, що вона завжди корисна для пацієнтів. І в цьому полягала іронія долі, адже всі без винятку знайомі казали про Корнеліуса, що він абсолютно неспроможний підтримувати з людьми нормальні суспільні стосунки. Але то в особистому житті, а фахівцем він був чудовим, завжди знав, яке запитання слід поставити. На його думку, саме в цьому й полягала терапія. В умінні ставити слушні питання, слухати, а потім ставити питання, котрі спрямують думку пацієнта, в потрібне русло, аби він сам міг відшукати відповіді. Якщо зважати на кількість пацієнтів, Кейсі досягла в цьому успіхів. Присутні у церкві, яких вона знала, були її колегами. Вона навчалася разом із ними, працювала в одному кабінеті, відвідувала семінари і радилася з ними. Вони поважали її як людину, що вміє дати слушну пораду, і їхніх рекомендацій було досить, аби чисельність її клієнтів зростала. Ці колеги не здогадувалися, які стосунки пов'язували її спокійно. Червневе тепло залишалося за порогом на сходинках церкви. Усередині сонячні промені оберталися на пліті різнокольорові плями, що розсипалися з мозаїчних вікон під стелею. Повітря було приємно прохолодним, а ще пахло історією, як у музеї громадянської війни. Кейсі подобався цей запах.
Він дозволяв їй почуватися причетною до історії, а саме цього їй так бракувало у буденному житті. Відкинувшись на спинку сидіння, вона слухала череду промовців, але так і не дізналася від їхніх виступів нічого нового для себе. Як фахівця коня Ангера любили. Його небалакучість мали за соромливість або задумливість, а відмову відвідувати вечірки та прийоми замило дивацтво. На певному етапі кар'єри його почали захищати. Кейсі гадала, чи не сприяла цьому відсутність особистого життя. Колеги, які бачили, що в коні немає друзів, почувалися відповідальними за нього. Служба скінчилася, і люди попрямували до виходу. На них, як і на Кейсі, чекала робота. Жінка посміхнулася одному своєму знайомому, кивнула іншому, зупинилася на сходах, аби перемовитися декількома словами з чоловіком, котрий рецензував її дисертацію. Мимохідь обійняла колегу. Невдовзі їй ще раз довелося зупинитися. Цього разу до неї звернувся один із партнерів її фірми. Товариство утворили 5 лікарів. Джон Борел був єдиним психіатром, ще 2 – психотерапевтами з докторськими ступенями, а Кейсі та інший партнер мали ступені магістрів соціальної роботи. Нам треба обговорити дещо, промовив психіатр. Кейсі не здивувало те, як багатозначно пролунали його слова. Джон був хронічним панікером. «Мій день розписаний по хвилинах», – відповіла вона. «Стюарт зник». Ці слова змусили її замислитися. Стюарт Белл був одним із терапевтів їхнього товариства. Ба більше, саме він оплачував офісні рахунки. «Як це зник?» – обережно спитала вона. «Зник», – дещо спокійніше повторив Джон. «Нещодавно мені телефонувала його дружина. Учора ввечері вона повернулася з роботи і знайшла порожній будинок. Спорожнілі шафи, шухляди, порожній рахунок у банку. Я зазирнув його кабінет те саме. Кейсі не спромоглася піркувати подив, а комп'ютерна база даних зникла. Її подив переріс на тривогу, а наш спільний банківський рахунок теж спорожнів. О, Кейсі відчула, що ось впаде у паніку. Гаразд, поговоримо пізніше. У нього гроші за оренду. Я знаю, за 7 місяців, так. На початку кожного з цих 7 місяців Кейсі справно виплачувала свою частину за оренду. Виписувала чек і віддавала його Стюарту. Тиждень тому вона дізналася, що впродовж останніх 7 місяців за оренду не було сплачено ані цента. Коли Стюарта притиснули, він дізнався, що був настільки зайнятий паперовою роботою, що геть забув про орендну платню. І вони прийняли це пояснення, гадали, що чудово його розуміють. Стюарт пообіцяв уже сплатити. І платити треба уже наступного тижня, нагадав Джон. Їм доведеться віднайти ці гроші, або ж вони муситимуть звільнити приміщення. Але зараз Кейсі не могла обговорювати цю можливість. Вона не могла навіть думати про те, що треба буде виїхати з офісу, адже Корнеліус Ангер усе це бачив і чув. «Джоне, зараз не зовсім доречне місце і час, поговоримо пізніше. Вибачте, сходинками спускався стрункий сивий джентльмен у темно-синьому костюмі. Міс Еліс, люди вже майже розійшлися. Джон пішов геть, а Кейсі повернулися до незнайомця. Я Пол Фініг, представився він. Я був адвокатом доктора Ангера і є виконувачем його духівниці. Ви не могли б приділити мені декілька хвилин? Вона вже хотіла спитати, про що з нею може розмовляти виконувач духівниці Корнеліус, але в очах юриста прочитала відповідь на своє непоставлене запитання. Так, він знав, хто вона. Кейсі зніяковіла. Певна річ. Коли вам буде зручно, пробурмотіла вона. Можна просто зараз. Зараз? Кейсі глянула на годинник, відчувши легке розтрутування. Вона не знала, чи змушував батько своїх клієнтів чекати. Сама вона ніколи. «У мене зустріч за 30 хвилин. Мені цілком вистачить 5», – заспокоїв її адвокат. Він обережно взяв її під руку і повів униз кам'яними сходами на вузьку вимощену доріжку, що вела за церкву. Серце Кейсі колоталося. Не встигла вона подумати, що може розповісти їй цей чоловік, чи навіть спитати себе, що вона відчує з приводу майбутньої розмови, як вони опинилися в маленькому дворику, непомітному з боку вулиці. Адвокат відпустив її руку і жестом запросив присісти на ковану лаву. «Доктор Ангер», – почав пан Вініг,
коли вони сіли, залишив указівки, згідно з якими я мав зв'язатися з вами відразу після служби. Навіть не знаю чому, відповіла Кейсі, яка вже встигла трохи прийти до тями. Він не виявляв до мене ніякого інтересу. Мені здається, ви помиляєтесь, заявив її адвокат. З кишені піджака він дістав невеликий пластмасовий конверт із дискачів. Кейсі мовчки дивилася на конверт. Адвокат простягнув його, щоб вона могла побачити напис на ньому. На ньому ваше ім'я, так дійсно. Слова Касандрі Еліс були написані нерівними буквами, котрі вона стільки разів бачила на полях доповіді, на малюнках і таблицях, які Коні Ангер демонстрував під час своїх лекцій. Касандра Еліс. Її ім'я уперше написане її батьком. Вона добре чула, як її серце б'ється у грудях, знову перевела погляд на адвоката. Із тріпотінням, не уявляючи, що може побачити, але побоюючись, що тієї речі там не буде, вона простягла руку і взяла конверт. Усередині був якийсь предмет, там ключ, пояснив Полвініг. Доктор Ангер залишив вам свій будинок у місті. Кейсі насупилася і, випнувши підборіддя, недовірливо подивилася на адвоката. Той кивнув, і вона слухняно перевела погляд на конверт, обережно розкрила затискач, узяла маленький пакунок і зазирнула в нього. Двома пальцями дістала ключ, а за ним аркуш паперу згорнути декілька разів, аби він міг поміститися в конверт. Їй знадобилося декілька секунд, аби розгорнути записку. Вона би впоралася швидше, якби не тремтіли так руки. У голові юрбилися найнемовірніші припущення. Її погляд зупинився на невеликому теплому посланні. «Ти моя донька, Кейсі, я спостерігав за тобою всі ці роки. Я пишаюся тобою». На папері були написані інші слова, але їй і так було зрозуміло, що хотів сказати батько. Вона побачила адресу будинку, код сигналізації, короткий перелік імен, поряд з якими стояли слова «слюсар», «малер», «електрик». Напроти імен садівника, домробітниці стояли галочки. Доктор Ангер хотів, щоб садівник і домробітниця залишилися ті самі, пояснив адвокат. Вам вирішувати, але ваш батько казав, що вони гарно виконують свої обов'язки і люблять будинок так само, як він. Кейсі була вражена. У записці не було нічого особистого. Він любив будинок, перепитала вона. Ці слова чомусь зачепили її. Будинок – це річ. А людей він колись любив. По-своєму сумно посміхнувся Полвініг. І як же це? Мовчки, на відстані. Безучасно різко викликала Кейсі, і в неї виникло бажання схопити цю записку, зім'яти її та закинути якомога далі. Вона була дуже сердита, що за все життя батько не сказав їй ані слова. Сердита, що в записці не було нічого з того, що їй хотілося б прочитати. А що, як я не хочу цей будинок? Якщо не хочете, продайте. Він коштує 3 мільйони. Це ваш спадок, міс Еліс. Кейсі ні на хвилину не засумнівалася у вартості будинку. Він був розташований на престижній Ліцкорт у дорогому районі Бікон-Гіл. Вона багато разів проходила повз цей будинок і навіть не мріяла, що колись вона може його спадкувати. Ви коли-небудь заходили всередину? – спитав адвокат. Ні, це дуже красивий будинок. У мене вже є дім. Ви можете продати його. І ще більше виплачувати за заставною? Ніякої заставної немає. Цей будинок – неподільна власність доктора Ангера. І він залишив його Кейсі. Будинок вартістю в 3 мільйони повністю оплачений. В цьому, напевно, є якась пастка. Утримання і ремонт, також опалювання, кондиціонування і податки. Самі лише податки обійдуться мені вдвічі більше, ніж я сплачую за заставну. Для податків існує довірчий фонд, як і для витрат на утримання будинку. Є також паркінг для авто, для 2 місця за будинком, з окремим ходом і 2 безпосередньо на Ліцкорт. Усе оплачено. Щодо опалювання і такого іншого, він був упевнений, що ви самі з цим упораєтесь. Звісно, річ, вона впорається або впоралась, якби Стюарт Белл не зник із грошима за оренду за 7 місяців. Чому? Що чому? Чому він це зробив? Навіщо такий щедрий подарунок після стількох років мовчання? У мене немає відповіді на це питання, а його дружина знає, що він залишив усе це мені. Так, і вона не заперечує.
Ні, вона ніколи не жила в міському будинку. Вона чудово почуватиметься без нього. Як давно вона знає про мене? Уже деякий час. Кейсі стало гірко, і вона не могла зателефонувати мені, щоб повідомити про його смерть. Я мала прочитати про це в газеті. Це якось неправильно, мені шкода. Він залишив їй указівки, заборонивши повідомляти мене. Адвокат зітхнув. Здається, розмова почала втомлювати його. Мені це невідомо. Ваш батько був складною людиною. Не думаю, що хтось із нас знає, яким він був насправді. Рут, його дружина, була для нього найближчою людиною, але ви знаєте, як вони жили. Кейсі знала. Вона лише не знала, кого жаліти більше. Власна мати, яка втратила коня Ангера ще до того, як здобула його. Чи дружину коня, котра зуміла здобути його, але також втратила. Здається, промовила Кейсі, цей чоловік був не найкращою партією. Можливо, ви маєте рацію, погодився адвокат і підвівся. Хай там як будинок ваш. Усе було переведено на ваше ім'я. Я попрошу кур'єра завтра доставити вам усі папери. Хотілося б, аби ви передали їх своєму повірникові. Кейсі сиділа на лаві й далі. У мене немає повірника. У мене є досвід у таких справах. Бажаєте, щоб я вів і ваші справи? Зробіть мені ласку. Він їх достав з кишені візитну картку. Ось мої координати. Кейсі взяла картку. А як же його речі? Вони в будинку? Особисті речі так. Він передав свою практику Емету Вушу, тож комп'ютер, папки, обладнання перейшли до нього. Десь далеко-далеко луснула мильна бульбашка. Іноді Кейсі дозволяла собі помріяти. Вона мріяла, що коні поважатиме її, як фахівця, рекомендуватиме своїм клієнтам, навіть зробить її своєю протеже, навіть передасть їй частину своєї практики, організувавши таким чином сімейну справу. Але розчарування тривало недовго. Це була лише мрія, в яку вона сама не вірила. А тільки сказала вона, але підводитися з лави не квапилася. Ви зблідли, помітив адвокат, з вами все гаразд? Кейсі кивнула. Я лише трохи схвильована. Чоловік посміхнувся. Поїдьте туди і усе огляньте. Будинок по-своєму чарівний. У той день Кейсі так і не спромоглася доїхати до будинку. До 8 неї були зустрічі з клієнтами, а потім їй довелося облишити думки про будинок і приєднатися до своїх партнерів у конференц-залі. Корнеліуса Ангера, якби йому довелося бути присутнім на цій нараді, охопив же би жах. Із самого початку виникла суперечка. Партнери раніше не мали згоди в думках, але до цього випадку вони ніколи не стикалися з такою серйозною проблемою. «Де Стюарт? Звідки мені знати? Я вже телефонував у дюжину місць. Нам потрібна поліція. Поліція – це особиста справа. Він наш друг. Твій друг і то в минулому. Про що тільки ми думали, коли дозволяли йому розпоряджатися нашими коштами?» Але ж він завжди був на подив практичним, чого не можна сказати про деяких терапевтів, заявила Рене. Вона, як і Кейсі, була магістром у галузі соціальних робіт. Даруй, заявив Джон, але я сприймаю твої слова як особисту образу. Це жарт. Я так не вважаю. Ви з Кейсі не завжди розумієте, що без нас ви нічого не варті. Цього разу образилася Кейсі. Як це ми нічого не варті? І в нас приємніше робоче середовище, додала Рене. Рене, тоді працюйте самостійно, відрізав Джон. Нам не доведеться винаймати такий великий офіс. Хто ж дасть нам офіс? Гей, власне кажучи, ми не збанкрутіли, втрутилися фахівець роботи з підлітками Марлен Квін, переводячи розмову в таку площину, щоб ніхто не згадував, що вона була і злодієм у більш дружніх стосунках, ніж усі інші. Угоду підписав Стюарт, там стоїть лише його прізвище. І якщо говорити про банкрутство, то збанкрутів тільки він. У нього наші гроші. Як ми отримуємо їх назад? Мені не хочеться переїжджати. Чи зможемо ми самі назбирати гроші? Кейсі не непокоїться про гроші, підпустив шпильку Джон. Ти ж така душка. Ти консультуєш клієнтів безкоштовно. Те, що я роблю, заперечила Кейсі, це не стосується того, що я душка, як ти висловився. Мені потрібно зламати мур між собою та клієнтом. Бажає він того чи ні? І хіба я коли-небудь затримувала свою частину орендної платні? Ні, відповіла Рене, я також не затримувала. Ми не можемо переїхати до іншого офісу, мені треба приймати пацієнтів.
Клієнтів виправляє Джон. Я приймаю пацієнтів, а ти – клієнтів. Ані ти, ані я не зможемо нікого приймати, якщо відмовимося від цього офісу. Поклала Крайці суперечці Кейсі. Людина, котра здала нам цей офіс, виселяє за несплату. Пам'ятаєте, що вона зробила з адвокатами з третього поверху? Вони стояли на ногах, зауважила Марлен. І знайшли кращий офіс в іншому будинку. Чому ми бажаємо надмінно працювати на Коуплі-стрит? Якщо ми переїдемо на 4 квартали далі, це піде нам лише на користь. Особисто я не збираюся працювати в Саут-Енд, заявив Джон. Як Стюарт міг спустошити наш рахунок, недовірливо спитала Кейсі. Він мав необхідні повноваження. У банку не було підстав для сумнівів у його діях. Тоді чому він це зробив? У нього були борги? Він був гравцем, і ушлюб розпадався. Почала висловлювати припущення Кейсі. Рене відразу підхопив. І ніхто з нас нічого не помітив? Ми всі були зайняті іншими справами. Якого біса? Ми ж не вміємо читати думки, обурився Марлен. Ми не можемо проникнути в серце людини, поки не попрацюємо з нею достатньо часу, аби розвіяти її страх і недовіру. Кейсі не вбачала в цих словах нічого спільного з ситуацією. Зараз інший випадок, саме цей. Ні, стояла на своєму Кейсі, намагаючись звернутися до здорового глузду. Ми ж люди, Стюарт попрацювали з нами не один день, а ми бачили лише те, що хотіли бачити. Але так ми ні до чого не дійдемо, зазначила Рене. Нам терміново потрібні гроші, де ми їх знайдемо? Збори скінчилися, але жодного рішення там і не було, так і не було ухвалено. Кейсі вийшла з офісу геть розбита і пішла Коуплі-стріт. Вона повільно рухалася Волстон-стріт в бік Масачусетс-авеню, широко крокуючи, глибоко вдихаючи повітря не тільки грудьми, а й животом. За системою йоги вона звернула ліворуч, потім праворуч, зрізала кут і дійшла до Фенвей. Не за огорожею серед дерев було видно коричневу будівлю, а вдалині блищала синя смуга води. Дихання за системою йоги допомогло лише почасти. Сльози деякий час тому висохли, але хоч скільки вона приходила сюди, вона не могла зберігати спокій. І якби можна було б змінити бодай одну єдину річ у своєму житті, вона змінила б саме це. 5 кам'яних сходинок, і Кейсі увійшла у хвіртку. Помахавши рукою черговому, вона зійшла ще на 2 прогони вгору. На 3-му поверсі вона пройшла до дверей та привітала чергову медсестру. «Доброго дня, Енн! Як вона?» Енн Голмс була спокійною, добродушною жінкою, що звикла дбати про людей з важкими черепно-мозковими травмами. Керолайн Ельс була її пацієнткою вже 3 роки. Енн махнула рукою. Не найкращий день. Вранці в неї було кілька приступів. Лікар жінці телефонував вам? Так, але він сказав, що валіум допоміг. Насправді, у повідомленні, яке залишив лікар, йшлося про те, що він стурбований частішенням приступів. Однак це радше додавало Кейсі надії, ніж стурбованості. Їй хотілося вірити, що після стількох місяців несвідомості приступа було ознакою того, що Керолайн починає приходити до тями. «Усе вже позаду», – додала медсестра. «Наразі вона спить. Тоді я тихенько», – прошепотіла Кейсі. Вона спустилася вниз і пройшла до кімнати матері. У палаті було темно. Єдиним джерелом світла були ліхтарі на вулиці, але Кейсі рухалася впевнено. Окрім медичного обладнання, необхідного для підтримання життя у просторі кімнаті, було лише ліжко, 2 крісел і шафа. А позаяк крісла Кейсі привезла і поставила сама. Вона добре пам'ятала їх розташування. Вона відвідувала Керолайн Еліс кілька разів на тиждень, 3 роки поспіль, що минули після нещасного випадку. Вона провела тут стільки годин, стільки разів проходила цим коридором. Так часто розглядала стіни та торкалася меблю, що знала кожен дюйм. Впевнено крокуючи темряві, вона підійшла до матері і поцілувала її в чоло. Від Керолайн приємно пахло милом. Її завжди купали, і це було однією з причин, чому Кейсі помістила її сюди. Щотижня на столику з'являвся букет свіжих квітів. У цьому закладі приділялося більше уваги таким питанням, як особиста гігієна, хоча це, як і квіти на столі, важило для рідних пацієнта більше, ніж для них самих.
Принаймні, стосовно Кейсі, це було саме так. Та Керолайн, котру вона знала, власноруч вбирала гній у приміщеннях тварин, яких вона отримувала. Але єдиний запах, котрий від неї походив, це легкий і свіжий аромат евкаліптового крему, яким вона користувалася. Тепер цей крем купувала Кейсі. Медсестра змащувала ним шкіру Керолайн. Невідомо, чи допомагав він пацієнтці, але Кейсі почувалася спокійніше. Вона присіла поруч із Керолайн, взяла її за руку, обережно розтиснула пальці та притисла їх до своєї шиї. Очі Керолайн були заплющені. Хоча вона нічого не усвідомлювала, її тіло пильнувало та спало згідно з певним циклом. «Добрий день, мамо, вже пізно. Я знаю, що ти спиш, але не дуже тебе потривожу. Поганий день?» – спитала Керолайн. «Навіть не знаю, чи він дійсно поганий. Конні залишив мені свій будинок у місті. Що? Залишив мені свій будинок? Будинок на Біконгіл?» Це питання збудило спогади. Кейсі знову було 16. Вона тільки-но повернулася з Бостона. «Біконгіл?» – перепитала Керолайн, коли Кейсі, керуючись духом з поперечності, кинула їй в обличчя ці слова. Це словосполучення мало велику кількість асоціацій, але вдома у Елісі воно могло означати лише одне – Коні Ангер. «Ти була там, аби побачитися з ним?» – спитала Керолайн. Кейсі заперечувала це, але мати все одно образилася. «Він жодного разу не приходив сюди, щоб побачити тебе, Кейсі. Йому не потрібні ані я, ані ти, і ми чудово обходилися без нього. Тоді були гнів і образа. Тепер, яка дала Кейсі, мати відчула б зніяковіння. З чого це йому залишати твій будинок? Тобі будинок, може він не знав, що з ним робити?» Керолайн помовчала. Кейсі знала, що вона розмірковує, як слід поводитися. Нарешті мати обережно спитала. «Що ти відчуваєш?» «Навіть не знаю. Мене повідомили лише сьогодні в день». Кейсі нічого не сказала про службу, вона не була впевнена, що Керолайн зрозуміє, навіщо вона туди пішла. До того ж, їй не хотілося, щоб мати думала, що їй було щось потрібно від Коні. Керолайн Еліс завжди була зразковою матір'ю, надійною в усьому, окрім одного. Коли йшлося про батька Кейсі, враховуючи ситуацію, що склалась, той факт, що майже всі її заощадження пішли на лікування, вона б злякалася такого щедрого жесту з боку Коні. Кейсі вквапливо змінила тему бесіди і вже розтулила була рота, аби розповісти Керолайн про неприємності на роботі, але передумала. Неприємності минають, і не варто даремно хвилюватися, Керолайн. Матінці краще спрямувати всі сили на одужання. Деякий час вона сиділа мовчки, згинаючи-розгинаючи нерухомі пальці матері, зігріваючи її теплом свого тіла. Коли їй здалося, що Керолайн спокійно спить, вона обережно поклала материну руку під ковдру і поцілувала її в щоку. «Будинок для мене нічого не значить. Головне – це ти. Ти – вся моя родина, мамо. Видужуй». Вона ще раз подивилася на обличчя матері і тихенько вислизнула з темряви у коридор. Фенвей залишився далеко позаду. Кейсі вже 10 хвилин йшла до маленької однокімнатної квартирки, котру вона купила 2 роки тому, але й досі сумнівалася, чи може вона це собі дозволити. Якби вона переїхала до Провіденса і зайнялася викладанням, це питання вже давно було б вирішено, проте в неї не залишилося сил, щоб обмірковувати цю можливість. Розібравши пошту, вона розігріла вечерю і відчула, що вже падає сніг від удому. На 8-му ранку в неї була запланована зустріч, тому вона лягла спати. Кейсі не поїхала у Біконгіл і в четвер, тому що коли в неї не було консультації, вони з Рене, Марлен і Джоном знову і знову обговорювали ситуацію зі Стюартом. Дружина Стюарта стверджувала, що й гадки немає, де він може бути, а в банку сказали, що на рахунок товариства ніколи не надходила сума, якою вистачав на сплату оренди за 7 місяців. Суперечки в конференц-залі були такими ж непродуктивними. Усі четверо не могли вигадати нічого кращого, ніж докоряти одне одному. Хіба ти надивився рахунки з банку?
Питала Джона Марлен. Я? А чому я? Це була справа Стюарта. Але ж ти психіатр, ти старший партнер. І саме ти наполягла на цьому офісі. Вибач, але я пропонував центр, а не Коуплі стріт. Де нам відшукати ще 28 тисяч? Запитувала Кейсі. Краще 38. Хазяїн нарахував пеню і бажає отримати гроші за наступні 2 місяці наперед. Ми можемо взяти кредит. Я не можу дозволити собі ще один кредит. Що ж, тоді запропоную що-небудь. Можемо переїхати до якогось меншого за розміром офісу. Яким робом? Нам потрібні 4 кабінети, конференц-зали, кімнати для бухгалтера. Бухгалтер може працювати вдома. Так ми заохочуватимемо його обкрадати нас. Кейсі вийшла з офісу о 6, відчуваючи таке перенапруження, що вирішила відвідати заняття йогу. Фізичні вправи були їй зараз потрібні більше, ніж Beacon Hill. А коли заняття скінчилося, вона була надто розслабленою, щоб думати про Коні Ангера. І так хотілося провести вечір в гарній компанії, що вона погодилася повечеряти з 2 дівчатами занять. І коли вони вдосталь насміялися і допили пляшку Мерло, було вже надто пізно, щоб їхати куди-небудь, окрім як додому, та й то треба було поспішати. О 6 ранку в п'ятницю вона вийшла з дому, щоб встигнути на семінар в Амгерсті. Коли вона, повертаючись додому в машині, прослухала повідомлення, було вже дуже пізно. Голоси партнерів все товкмачили про те саме, Кейсі відчула, як її захлинає втома. Без сумніву, переїзд на Род-Айленд і викладацька робота допомогли б їй позбавитися усього цього клопоту. Кейсі не відповіла на дзвінки. Їх охопила жалість, та її охопила жалість до себе. Вона не встигла навіть подумати, що сказав би їй Корнеліус Ангер про таке розпільнене товариство. Вона зазнала ще однієї поразки. Ось що він сказав би. Його самого партнера у бізнесі ніколи не обкрадали. А вже ж, він завжди працював сам. І Кейсі могла вчинити так само. І буде краще, якщо вона погодиться на посаду викладача. Тоді зустрічатиметься з клієнтами лише кілька годин на тиждень. І тільки в будинку університету. Вона не могла собі уявити, що цілковито відмовиться від терапії. Подобалося працювати з пацієнтом. Але перш ніж переїхати до Провіденса, треба було подбати про дещо. Їй не хотілося бути так далеко від мами. І в цьому полягала іронія долі. Кейсі зростала в Провіденсі. До того нещасливого випадку Керолайн мешкала саме там. І Кейсі впадала у вічі від думки про відстань, що роз'єднуватиме їх з матінкою. Керолайн була уособленням затишку і тепла, а Кейсі в цьому плані була її прямою протилежністю. Чим ближче одна від одної вони жили, тим очевидніше це було. Попри те, що Кейсі досить успішно будувала свою кар'єру, їй було важко вогнатися за Керолайн. Чергового разу, дійшовши цього висновку, Кейсі зайшла до квартири і замість того, щоб навести лад у холодильнику, розібратися з купою кореспонденції, нагромадженої на кухонному столі, або просто почитати книжку, вона подивилася повтор серіалу «Баффі», винищувачка вампірів, аж поки не заснула на дивані. Опівночі вона прокинулася і перебралася до ліжка, але сон їй був неспокійним. Їй снилося, що в неї питають, чи згодна вона стати викладачем, і відповідь треба було дати одразу. Крізь сон у неї пролітали думки про ситуацію з офісом і хмарами, що збиралися над головами партнерів, а також про те, що їй уже 34, а особисте життя все ще не влаштоване. Вона підсвідомо уникала думок про будинок. Їй не потрібен був колега-психотерапевт, аби розкрити очі на це. Таким чином вона заявляла своєму покійному батькові, що відмовляється прийняти освідчення, зроблене після смерті, і їй не потрібен будинок вартістю в 3 мільйони. Вона змушувала його зачекати. Усе так просто, по-дитячому. Уранці, в суботу, Кейсі прокинулася хороброю. Їй хотілося думати, що вона погодиться як доросла, але розуміла, що вимагає від себе забагато. Відмовляючись від заведених традицій, якими, коли вже вона їде до тієї частини Бостона, де мешкає вище суспільство, треба одягтися відповідно, бодай з поваги до батька. Вона проігнорувала свою косметику, одягла коротенькі шортики і маєчку,
та присунула довге волосся кольорову, та присунула довге волосся в кольорову соло колю, та просунула довге колосся, волосся кольору соломи крізь отвір у старій бейсболці. Зашнурувавши кросівки та перехопивши найтемніші, наймодніші сонцезахисні окуляри, вона побігла у бік гір. Не встигла вона пробігти двох кварталів, як згадала, що залишила вдома ключ. Довелося повертатися. Сунувши ключ разом із мобільним телефоном і пляшкою з водою до невеликого пакету, вона знову вийшла з дому. Ранок був чудовий. Була вже майже 9-та година, і людей, що вийшли на ранкову пробіжку, було майже стільки само, скільки й автомобілів. Кейсі у звичному темпі бігла вздовж авеню Конфедерації в тіні старих кленів і дубів, що переважали в цьому районі. Перескочивши вулицю на червоне світло, вона збутіла на Арлінгтон-стріт і наблизилась до саду. Там вона обігла довкола ставка, пробігла повз хатинки лебедів, які тільки-но прокидалися, повз батьків, що штовхали коляски з немовлятами, і дітлахів, які кидали у воду камінці. Сплеск кожного камінця принаджував зграї качок, які невдовзі знову відпливали, геть зрозумівши, що це не арахіс. Кейсі завершила коло й побігла в бік Бікон Гіл і Чарльз-стріт. Відкорившись своїй примці, в останній спробі втерти носа духові коні, вона пробігла всю Чарльз-стріт. У кінці вона повернула праворуч, пробігла Кембридж-стріт, перетнула Джой-стріт і повернула на Пінкні. Їй завжди подобалися Пінкні-стріт. На ній стояли цегляні кам'яні будинки, що, власне, і переважали в цьому районі, але іноді траплялися і дерев'яні, які лише додавали цій вулиці чарівності. До будинків вели довгі вузькі доріжки, викладені такою самою цеглою, такими самими були кам'яні паркани, ящики із квітами на підвіконнях та ковні металеві прикраси на вікнах і дверях. Кейсі пробігла вже з половину Бікон Гіл, і ноги вимагали відпочинку. Вона збутіла спінкні на Вест Сідер, а потім на Ліцкорт. Друга вимушена бруківка спочатку була досить вузькою, але трохи далі розділялася надвоє. Посередині росли сосні ятсуги. Зіпліла й закека на кейсі, пробігла повз припарковані авто, оглядаючи свій спадок з усіх боків. Затиснути з обох боків сусідськими будинками будинок коні Агера виходив фасадом на захід. Побудований з червоної цегли він був увесь, всі його 4 поверхи оплетені плющом. На перших двох поверхах вікна були великими, з блискучими чорними лиштвами. На третьому поверсі в формі трикутників четвертий найменший поверх являв собою купол. Кейсі завжди було цікаво, що знаходиться на таємничому 4-му поверсі. Вона й уявляла, що там розташована гарна затишна кімнатка, в якій можна сховатися від усіх. Але зараз вона не затримала погляд на ньому. Треба було оглянути ще багато чого цікавого. На підвіконнях двох нижніх поверхів стояли ящики з буйно-квітучими рожевими квітками. За невисоким по пояс металевим парканом розташувалося крихітне подвір'я, з обох боків засаджене сланками, трівними синіми квітами та з квітучим деревом у центрі. Дерен, припустила Кейсі. Якщо чесно, вона погано зналася на деревах та на квітах теж. Їй це не потрібно було. Її мати була експертом у цьому питанні. Кейсі не хотілося змагатися з нею, тож ботаніці вона приділяла небагато уваги. Її знання у цій галузі були скоріше вибірковими. Продовжуючи будувати свої здогадки, вона припустила, що квіти на вікнах – це турецька гвоздика, хоча сама не знала, звідки їй була відома ця назва. Але хай там як називалися ці квіти, вони були чудовими. Вони квітли надзвичайно дружно, відверто затьмарювали грань на вікнах будинку ліворуч і братки праворуч. Кейсі згадала про садівника коні, який нібито любив будинок, і помилувалася справою його рук трохи довше, ніж якби
Гадала, що з квітами доглядав сам коні. Що за квітами доглядав сам коні? Це був останній виверт. Час минав, і Кейсі не хотілося провести тут цілий день. У неї були інші справи. Вона дістала з пакету пляшку з водою, трохи відпила, закрутила кришку і поклала пляшку назад. При цьому вона знайшла пластинку жуйки, машинально зняла обгортку і сунула пластинку до рота. Рішуче розправивши плечі, вона відчинила хвіртку і попрямувала до будинку. Розділ другий. Доріжка була вимощена блакитнуватим камінням. Від неї відходила ліворуч стежка, що вела до входу напівпідвальний поверх. Але Кейсі пройшла повз і зійшла чотирма сходинками. Передні двері ліхтарі з обох боків від них були зроблені з дерева і пофарбовані в той самий глянцевий чорний колір, що і віконниці. Молоток, ручка і пластинка з іменем господаря будинку на дверях були зроблені відполірованої до блиску міді. Кейсі було трохи боязко. Продовжуючи жувати жуйку, вона вставила ключ у замок, повернула його і двері відчинилися. Вона спробувала завчити код сигналізації і, здається, не було ніякого сигналу, що свідчить би, чи спрацювала вона. Але цілком можливо, це була беззвучна сигналізація. У поліції отримали сигнал і виїхали на місце порушення. Тому Кейсі поквапилася зайти в передпокій. Усередині все було темне. Темне дерево, темний килим, темні стіни. Вона ненавиділа темні кольори. Але повітря було прохолодне, приємно холодила розпаленілу шкіру Кейсі, і це їй подобалося. Кейсі зняла окуляри і закинула голову, щоб краще все роздивитися з-під козирка бейсболки. Вона помітила щит сигналізації на стіні ліворуч, але лампочка на ньому горіла зеленим. Або останній, хто виходив із дому, забув увімкнути сигналізацію, або вона була не одна в будинку. Гей, вигукнула вона, зачепивши окуляри за виріз маєчки. Перед нею був коридор, що вів праворуч і ліворуч, сходи вгору і пара напіввідчинених дверей. Без окулярів усередині виявилося не так темно. Передпокій і сходи були вислані килимами у східному стилі, на яких оливковий, червоний, кремовий і чорний кольори спліталися у вигадливі візерунки. Поруч стійки сходів були вирізблені з червоного дерева, стіни кольору карамелі. Усюди чисто та охайно. Серед усієї цієї пишноти Кейсі відчула себе справжньою замазурою. Тильним боком долоні вона витерла краплі поту, що від хвилювання виступили на чолі, язиком притиснувши жуйку до щоки, вона ще раз вигукнула «Гей!». І відразу в глибині будинку почулися квапливі кроки. Вони були дуже легкими. Це, напевно, не був убивця Громило. Окрім того, Кейсі спало на думку, що будь-хто, опинившись у цьому будинку незаконно, поспішив би вийти через задні двері. Напевно, це була домробітниця. В очікуванні її появи Кейсі відступила до дубового буфета, поряд яким стояли різні дерев'яні стільці. У передпокій вскочила жінка. Її обличчя було блідим, очі круглі, у руках вона тримала кочергу. Квапливість кроків підготувала Кейсі до чогось подібного. Старомодна покоївка у відповідній своєму соціальному стану сірій формі та сивим волоссям не стала бігти стрімголов. Вона йшла б швидко, але з гідністю. А в цій добробітниці було обмаль того, що можна назвати гідністю. І дійсно, шортики кольору хакі були в дівчини такими самими короткими, як і в Кейсі. А сорочка поло, хай навіть свіжа і відпрасована, похапцем запхнута за пояс. На ногах у неї були білі кросівки та підгорнуті шкарпетки. Волосся, підібране і затягнуте в конячий хвіст, було таким самим темним, як поруччя з червоного дерева. Шкіра дівчини була гладкою, а відтак вона була не старшою від самої Кейсі. І треба було визнати, вона почувалася так само невпевнено, як і Кейсі. Ускочивши перед покій, бліда та збентежена дівчина замерла на місці. Кейсі миттєво заспокоїлася. «Мех Генрі?» – спитала вона. Це ім'я вона бачила у списку. Дівчина кивнула, зовсім ще молоденька, подумала Кейсі. Мабуть, їй не було ще й 30. Хто ви? Перелякано запитала Мех. Кейсі Еліс, донька доктора Ангера. Чия донька? Рут?
Ні, Керолайн. Мег зробила ковтальний рух. Вибачте, я не знаю, хто така Керолайн. Вона зробила крок до Кесі, подивилася їй в обличчя і здивовано ахнула. Ластовинки. Так, є. Вони з'являються, коли я не користуюся косметикою. Мег посміхнулася, не знаючи, як усе це сприймати. Кесі сказала, цей будинок дістався мені у спадок. Мені казали, що ти залишишся тут працювати. Але ж сьогодні субота. Вона поглянула на кочергу. Ти працюєш і в суботу? Мех сховала кочергу за спину. Я працюю щодня. Якщо не я, то хто дбатиме про нього? Кейсі вирішила не нагадувати дівчині, що коні більше немає. Вона була такою тендітною. Це відчувалося в усьому. В погляді, в нахилі голови, в легкій сутулості. У тебе є вихідні? Так, колись хочу, кивнула Мех. Але я їх не люблю. Працювати у доктора Ангера – саме задоволення. Раптом її очі заблищали від сліз. Позашлюбна донька, відразу подумала Кейсі, звернувши увагу на те, що має за комплекцію та на зріст така сама, як і вона. Позашлюбна донька, котра до того ще і прибиранням займається. Вона заклала руки в задній кишені шортів і глибко зітхнула. У ніздрі її ударили запах шкіри, книжок, теплий вологий запах землі. Насупившись, вона повернула голову і просто за поруччям побачила діжку з рослинами, іспанський мох і папороть. Мех простежила за її поглядом і поквапилася вибачитися. Я поливаю їх надто великою кількістю води. Джордана сьогодні немає, а мені весь тиждень здавалося, що вони трохи прив'яли. Він мав полити їх ще вчора. Джордан був садівником. Джордан із Дейзі. Дейзі Смам. Якщо вірити списку, Кейсі здавалося, що Дейзі Смам – це одна з розкішних маленьких квіткових крамничок, які надавали чистолюбним бізнесменам послуги з догляду за квітами. Коні Ангер не був чистолюбним бізнесменом, але якщо Дейзі Смам дійсно був таким гарним магазином, і якщо Джордан дійсно любив будинок, то така була Кейсі, щоб сперечатися. Усі квіти, котрі вона намагалася розводити, гинули. І це було ще одним аргументом не на її користь. Я витерла всю воду, щоб просочилася, додала Мех. Просто земля пахнутиме, доки не висохне, вибачте. Все гаразд, запевнила її Кейсі. Ще раз глибоко зітхнула. Вона почувалася невпевнено. Навіть коли забути про питання позашлюбної доньки, вона й гадки не мала, що робити з домробітницею. Це була перша прислуга в її житті. Мені б хотілося роззирнутися. Чому б тобі не повернутися до чищення каміна? Я саме збиралася витерти пили з книжок. Ви знаєте, що в бібліотеці і кабінеті 923 книжки. Це число справило на Кейсі враження. Здається, ти багато разів витирала пил з кожної? Так, з певною гордістю відповіла Мех. Немає нічого гіршого, ніж шукати якусь потрібну книжку, дертися на драбину, дістати її з полиці і отримати на додаток ще й хмару пилу. Саме так усе й було, коли я прийшла працювати до доктора Ангера. Місіс Віллер була надто старою, щоб здертися на драбину та перетирати книжки. Бажаєте випити чогось прохолодного? Доктор Ангеру завжди подобався чай із льодом. Тільки не мені, зізналася Кейсі. Я люблю каву з льодом. Але зараз нічого не треба, дякую. Вона махнула рукою праворуч. Мені просто цікаво. Повернувшись, вона почула за спиною захоплене зітхання. Яке в вас волосся, промовила Мер. Його не видно спереду, не очікувала, що воно такого кольору. Кейсі посміхнулася, знизала плечима та пішла до вітальні. Кімната була довгою, вузькою, з високими стелями, наче складалася з двох окремих половинок. У першій стояли крісла та стільці. Обиті оксамитом і парчею, низькі столики із мармуру та дерева, торшери з гарними абажурами кольору слонової кістки. Майже всю другу половину вітальні займав рояль. У кожній частині був свій східний килим. Їхні візерунки відрізнялися, але в обох килимах домінував колір червоного вина, в якому, власне кажучи, була витримана вся кімната. Вікна з гардинами
За драпованими шторами, що сягали підлоги, ходили у двір і за будинок. Розкішні бостонські папороті, осяяні світлом, звісили своє листя з легантних підставок скованого заліза. Кесі оглянула столики, очікуючи побачити фотокартки. Вона не сподівалася побачити свої, але, можливо, тут були фотокартки інших родичів Коні. Він був відліткуватим і несентиментальним, тому всі вважали, що родичів у нього немає, але, напевно, це було б не так. Якщо існували якісь фото, то саме тут для них було найкраще місце, коли не для портретів рідних, то принаймні для дитячих фотокарток самого Коні. Одначе, нічого такого вона не побачила. Портретів не було і на розкішному роялі з відчиненою кришкою. Попри всю чарівність кімнати, Кейсі навіть уявити не могла, що в ній міг робити Корнеліус Ангер. Вона мала сумнів щодо того, що він часто зазирав сюди. Меблі були майже нові, а рояль тут стояв, мабуть, для краси. На стінах висіли старовинні пейзажі лісів і полів, написані олійними фарбами. На столах стояли оригінальні вази і підсвічники, але кімната виглядала більше як показова робота декоратора. Кейсі зрозуміла, що навряд чи хоч одна річ тут мала яке значення для людини, яка була її батьком. Навіть якщо забути про фотокартки, тут не було абсолютно нічого особистого. Вона вийшла з кімнати та хвилину постояла в коридорі, дивлячись вгору. Якщо в цьому будинку було щось особисте, воно знаходилося там, на горі. Від цієї думки їй стало незатишно. На горі була його особиста територія. Кейсі не знала, чи готова вона вдертися туди. Їй довелося нагадати собі, що ця людина померла. Стало трохи легше. Врешті-решт цікавість мусила її попрямувати до сходів. Поруччя було гладким і відполірованим. Якщо батько торкався його, відбитки його пальців, напевно, стерлися. Площадка другого поверху мала менш офіційний вигляд завдяки горщикам із квітами. Праворуч і ліворуч розташовувалися двері, що вели до кімнат. Посередині сходи на третій поверх. Кейсі обережно наблизилася до дверей ліворуч і зазирнула всередину. Кімната була оформлена в синіх тонах, від блакитного до насиченого синього. В ній були велике ліжко, письмовий стіл і стілець, камін і м'яке крісло. Їй би сподобалася ця кімната, синій був її улюбленим кольором, якби вона не здавалася такою занедбаною. І навіть кошики з плющем, що висіли на вікнах, не могли змінити це враження. До кімнати примикала ванна, Кейсі зазирнула туди. Сині махрові рушники, шпалери, в яких до синього додався абрикосовий колір, блакитний халат, усе здається новеньке, повернулися на площадку. Кімната навпроти була особистою кімнатою Коні. Кейсі зрозуміла це, коли ледь наблизилась до дверей і побачила потертий краєчок килиму. Двері були трохи відчинені. Кейсі відчула себе незваним гостем. Легенько штовхнула двері, зазирнула всередину. Кімната була осяяна яскравим світлом. Вікна виходили на обидва боки будинку, але інтер'єр був витриманий у темних тонах. Вона пробула в кімнаті досить довго, щоб помітити деревця в ліжках біля вікна, масивне ліжко, крісла, пару комодів, двері у ванну. Виструпнувши у коридор, Кейсі відчула себе краще, повернулася, рушила на наступний поверх. На сходовій площадці рослин не було, але висів написаний олійними фарбами пейзаж. Як і на попередньому поверсі, вона побачила двоє зачинених дверей та сходи вгору. Відчинивши перший, Кейсі побачила кімнату для гостей, оформлену в лілових тонах. Двоспальне ліжко, шафа, крісло. Однак, схоже, кімнату використовували головним чином як комору. Значну частину вільного місця в ній займали картонні коробки та ящики. Таку саму картину вона побачила і в кімнаті напроти, оформленій у бежевих тонах. Ліжко тут було одинарним, а отже, місця для речей було ще більше. І цією обставиною, певна річ, скористалися сповна. Кейсі трохи збентежила кількість коробок, папки і документи, з якими Коні активно працював, були передані його колезі. Але вона підозрювала, що величезна кількість книжок і паперів залишилася тут.
тій частині її, що була в захваті від коні, як від фахівця, було цікаво, чи не залишив він указівок передати книжки до бібліотеки. Інші ж частині, що прагнула дізнатися, яким був коні в особистому житті, хотілося з'ясувати, чи не залишилося серед ділових паперів особистих записів. Вона все перевірить, навіть якщо їй і не цікаво, вона не зможе продати будинок, поки не впорядкує все в ньому. Кейсі зачинила двері другої кімнати та зійшла сходами на останній поверх. Ці сходи були не такими стрімкими, як на інших поверхах, привели її під купол, який завжди привертав її увагу. Їй перехопило подих. Це було невелике, але відкрите приміщення під куполоподібним дахом зі світлими дубовими балками, великими вікнами на обидва боки будинку. Хвилину Кейсі споглядала Ліц Корт, потім обернулася, щоб подивитися на задній двір. За трьома фікусами в діжках стояв один єдиний диван. За ним знаходилися розсувні скляні двері, що вели на терасу. Двері були відчинені, але вихід на терасу перегородила ширма. Кейсі пройшла по голій дерев'яній підлозі, відсунула ширму та подалася вперед. Завширшки тераса була менше від 5 кроків. Вона була вислана сосновими планками. Такі самі планки завишки до пояса огороджували її. У діжках і вазонах росли наслічені рослини, листя яких рясніло всілякими відтінками зеленого. Посередині стояв один стілець. Кейсі вразило відчуття самотності, яким дихала ця обстановка. По спині аж пробігли мурашки. Вона щулилися та зосередилися на панорамі, що відкривалися звідси. Унизу зеленіли верхівки дерев, з обох боків було видно сусідські тераси. Попереду вгору пнулися тераси інших будинків на бікон гір. Зелені від дерев, темно-червоні від заростків плюща, червоні-рожеві від квітів і великий строкатих парасольок. На одній із терас стояв чоловік. Коли Кейсі зупинила на ньому свій погляд, він помахав їй рукою. Вона посміхнулася і помахала у відповідь, а потім відвернулася, щоб окинути погляд в свій будинок, принаймні на деякий час. Тераса була непоганим додатком до будинку і могла збільшити його вартість. Установити тут гриль, стіл зі стільцями, декілька ліхтарів і кращого місця для вечірки годі шукати. Коні навряд чи їх справляв. Ось ще одна з багатьох відмінностей між ними. У Кейсі було волосся батька, хоча Мег Генрі могла й не знайти цього. Він помер в 75, і останні років 15 те волосся, що в нього залишилося, було зовсім сивим. Багато років до цього в нього було світле з сивинкою волосся, а ще раніше, якщо вірити матері Кейсі, воно мало той самий солом'яний відтінок, що вирізняв волосся Кейсі. Блакитні очі теж дісталися Кейсі від батька, але зір, на щастя, від матері. Ось чому Кейсі ніколи не надягала окуляри. Коні ж носив окуляри з товстими лінзами, які робили більш тьмяною блакить його очей, від чого вони ставали не такими схожими на очі Кейсі. Вона увійшла всередину будинку і попростувала до сходів. Зачинені двері на третьому поверсі приваблювали її. Цікаво, чи є в коробках фотокартки молодого коні? Чи може фото родичів, що давно вмерли, або ферма у штаті Мен, де він виріс? У його некролозі згадувалися лише дата народження і назва штату. Кейсі знала про ферму тільки тому, що це був один із небагатьох фактів його життя коні. І життя коні, якими він поділився з її матір'ю, і то лише випадково. Керолін Еліс була спокійною людиною. Вона висловила свою думку про коні лише одного разу, коли Кейсі змусила їй це зробити. Так, вона ставилася на нього упереджено, але мала на це право. Цей чоловік зійшовся з нею, а потім покинув. Він навіть ніколи ні про що не шкодував, він просто забув про неї. Керолайн не зверталася до нього по допомогу, але була вдячна, якби він запропонував її. А коли Кейсі виросла і почала сама дбати про себе, Керолайн більше не бажала чути про нього. Кейсі також мала певні претензії до коні, але ж вони з ним були кровними родичами. І це ще більше розпалювало її цікавість. Їй здалося дивним, що коробки були упаковані та сховані за зачиненими дверима в такому місці, де можна було пройти і не помітити їх. Деякі
Люди, що досягли такого ж положення в суспільстві, як коні, із задоволенням похвалилися б своїми досягненнями, але він був не таким. Він був надто захоплений власною особою, однак, слід визнати, ніколи не був поганим. І знов таки, можливо, він був єдиним, хто сюди заходив. Диванчик, стіна з декоративних дерев у діжках, лише один стілець на терасі – це було ідеальне місце для самотньої людини, що спостерігала за світом, у який не могла потрапити. Але Кейсі не почувала до нього ніякого співчуття. Якщо Корнеліус Ангер і був самотнім, вирішила вона, то винуватити в цьому йому слід лише себе самого. У нього була дружина, яку він ігнорував. У нього були колеги, котрі могли стати його друзями, якби він надав їм бодай один шанс. У нього була донька, котра кинулася б до нього за першим покликом. І це було правдою, хоча визнати це було їй неприємно. Вона могла ображатися на нього, але прибігти до нього, прибігла б до нього відразу ж. Поки вона дійшла до другого поверху, їй стало зовсім сумно. Коні міг виявитися зовсім іншою людиною. Не виключено навіть, що він обладнав синю спальню спеціально для неї. Він міг дізнатися, що синій – її улюблений колір. Лише в один спосіб, якщо бачив її час від часу.